За призабутою сьогодні київською традицією кожна поважна родина мала в своїй бібліотеці книжки, які служили їх власникам з покоління в покоління. Саме такою має стати книга видатного українського інтелектуала Мирослава Поповича «Кровавий вік». Академік, багаторічний директор Академічного інституту філософії, кавалер французького ордену Почесного легіону, активний учасник авторитетної ініціативної групи 1 грудня, автор сутнісних публікацій про філософський аналіз мови науки та філософські основи семантики. Виявляється, є й така. Відомий читацькому, перепрошую, загалові насамперед ґрунтовними дослідженнями світів Григорія Сковороди, Миколи Гоголя, української культури загалом. Філософ Попович для мене, це є цілком очевидним, виявився і неабияким істориком. Істориком з великої літери, який, спираючись на свій український, європейський інтелектуальний досвід, створив синкретичний текст про ключові події ХХ століття. Філософ та історик Мирослав Попович, як на мене, описує не стільки ключові події минулого століття, таких книжок в моїй бібліотеці чимало, скільки узагальнює, аналізує смисли цих подій та явищ. Побіжно перелічу лише деякі. Це і так звана диктатура пролетаріату в Росії, здобута та втрачена українська незалежність, крах божевільної світової революції, Японія в світовій катастрофі, Німеччина проти всього світу і маоїстська альтернатива світовому комунізму. Тут і похід світового села, латиноамериканського, арабського проти світового міста та його цінностей та ідеалів, і проникливі аналізи персон, які того століття намагалися змінити світ. Леніна, Троцького, Сталіна, Вудро Вільсона, Гітлера, Франкліна, Рузвельта, Мао, Цзедуна, Хрущова, Горбачова, кого там тільки нема. Чим старше я становлюсь, зауважує Попович, тим чаще в моєму воображенні виникає образ одної дівчинки, яку я майже не пам'ятаю. Когда началась война, пришли оккупанты, и дедушку, и бабушку, а с ними и маленькую Свету расстреляли. Потому что мама ее была еврейкой. Она не могла закрыться от зла ручками. Мы были бессильны ей помочь. Я хотел бы, пишет далее академик Попович, чтобы люди 21 века не чувствовали такого бессилия. Для этого нам и нужно знать как можно больше и глубже об источниках зла и добра. Саме про ці джерела книга філософа, історика, інтелектуала, гуманіста. Мирослав Попович. «Кровавий вік». Моя книга.